приїжджали повіншувати маті і бабулю з Новим годом. І зараз уже вертаємося у Мінськ. Моя родная вёска называется Ляхновичи, знаходится у Молодеченскім районе. Я її вельми люблю. Тут мне заўсёды утульна, прыгожа і по-роднаму. Гэта вось школьная горка у нас называецца ў народзе. І там знаходзіцца низ вёскі, а там верх вёскі. Все, уже пришли на электрон, да, Димка? Ага. У нас у Ляхновичах вельми пригожая вежа. Мы ее называем вежа Рапунцель. Потому что реально такое отчувание, что зараз Рапунцель сбросит свои волосы долгие, и принц по их узберется на самый верх. Ляхнович едем с подарунками. Брат подарил там розные приемные дробези. И мать собрала нам вализку ежи с собой. Мы уже вернулись в Минск и решили пройтись по Карла Маркса, как погрузиться в эту святочную атмосферу и крыху продолжить себе отчувание свята. На дворе, конечно, капец. Просто мороз, напевно, кольки минус 10, так? Я вже дренно відчуваю свої щоки, але мені так щиро подобається. Нарешті це зима. Я йду вся холодна, але так радуюся просто. Яка пригожость. Який пригожончик. Ты видишь, что со Шрека? Пряня. Просто некая снегурка. До речі, ж поцілую не одна, а со своїм змітером. Привітай. Яка цікава машинка. Зараз Діма сказав цікаву фразу, що треба по родному городу ходити як турист. І ось сьогодні нешто я хожу і на Мінськ ляжу новими очами. Ось. І зауважаю, до речі, шмат ніяких дробізів, на які я раніше не звертала уваги. Зараз почекаємо, поки визволиться місце, і зайдемо погратися у параграф. Красиві попили гарячих напоїв і з'явилися сили ще криху погуляти.
праходзім каля тардзельнікаў. Я ў гэтым годзе ўпершыню іх паспрабавала. Даволі смачныя штукі. Вырашылі падняцца, паглядзець зверху на Мінск. А гэта царква, дарэчы, самы стары будынак Мінска.